Наталія Лучка – психологиня за освітою. Працює в індустрії краси та здоров'я. Вона разом з іншими жінками демонструють колекцію дизайнерських головних уборів. Зараз у неї все гаразд. Проте понад півроку тому через хворобу, каже, довелося поставити життя на паузу. Жінка перенесла рак молочної залози, а зараз ділиться досвідом з іншими. У мене була третя стадія, але завдяки лікуванню, операції і саме головне – такому позитивному, оптимістичному налаштуванні, вірі, підтримці близьких, я успішно поборола цю хворобу і зараз є абсолютно здорованою, щасливою жінкою. Дизайнерка Оксана Богоніс подарувала 6 головних уборів жінкам, для яких вони були виготовлені. Є в оточенні люди, які проходять оцей шлях, і вони надихнули мене на створення і на ідею і втілити це все в реальність. Це велика є для них потреба. Ці головні убори, які мають зразу з собою волосся. Регіональна керівниця Всеукраїнської платформи «Жінки в бізнесі» на Тернопільщині Ольга Навроцька розповіла, чому вирішила організувати такий захід. Я почула про цей захід, про таких спікерів у Львові. Я зрозуміла, що він потрібен тернополянкам, щоб вони почули і наш захід, і про медичні, і про моральні аспекти цього захворювання. Сучасна українська медицина дає всі можливості, щоб вилікувати хворобу на ранніх стадіях, каже онкохірург зі Львова Маркіян Фетич. Ця проблема максимально гостра, тому що досі в українській культурі не прийнято здоровій людині йти на обстеження до лікаря. Хоча в цивілізованому, в західному світі це є абсолютно такий стандарт, який дозволяє, навіть якщо хвороба є, виявити її на ранній стадії. Під час та після онкохвороби підтримка оточуючих незамінна, каже Наталія Лучка. Не потрібно оцієї лишньої жалості. Але з другого боку також і не потрібно, знаєте, знецінювати оці відчуття жінок. Наприклад, коли ти дзвониш, ти от кажеш, ну, для прикладу, що от я знаю, що в тебе є такий діагноз, так, я розумію, що це важко, я знаю, що тобі страшно, але повір, все буде добре, це лікується.